В цьому році, в вересні місяці, відбулася для мене велика подія. Якраз 41 рік, як я в цьому парку починав, парк Калініна починався. І я починав тут бігати. За ці роки, загальний стаж бігу у мене 52 роки. І за цей час я набігав дуже багато кілометрів. По моїм щоденникам я підрахував якось, то вийшло 165 тисяч кілометрів. Це більше, як три оберти навколо землі. Цей парк мені дав здоров'я, щастя, натхнення на всі роки життя. Бігаю для себе, це мій власний вибір, бігаю для того, щоб бути здоровою. Це класно. Спорт – це життя все ж таки.